Скільки філіалів ЦНАПів відкриють у столиці до кінця року? Який арт-об'єкт з'явився біля метро Чернігівська та де у Києві встановили перший велосвітлофор? Це далеко не все, про що ви дізнаєтеся від СТН. Мене звуть Юлія Боднар. Доброго дня. І традиційно почнемо із найактуальнішого. Російські найманці на сході країни продовжують порушувати мінські домовленості. За минулу добу вони більше 70 разів відкривали вогонь по позиціях сил АТО. Противник не припиняв збройні провокації на ділянці Красногорівка, Авдіївка, Горлівка. Там російські окупанти застосували 120 та 82-міліметрові міномети, гранатомети, кулемети великого калібру та стрілецьку зброю. Найгарячіше було у Зайцевому. Там ворог використовував заборонену надважку ствольну артилерію. До кінця року у Святошинському районі відкриють так зване єдине соціальне вікно. Такий центр поєднає у собі усі соцслужби, аби киянам було легше оформити будь-які послуги. Зокрема, там надаватимуть і консультацію тим, кого турбують актуальні нині питання. Пілотний проєкт єдиного соціального центру з'явиться на вулиці Гната Юри у Святошинському районі. Він буде схожий на вже існуючі у столиці центри надання адмінпослуг. Якщо проєкт виправдає себе, то і в інших районах будуть з'являтись такі центри. Під одним дахом будуть зосереджені представники всіх соціальних служб Святошинського району. Тобто людина, якщо в неї виникло питання соціального профілю, і не треба думати, де пенсійний фонд, де соціальна служба, де служба захисту, прийшов на Гната Юри і отримав відповіді на всі свої запитання. А запитань нині у киян чимало, починаючи з того, що банально не вистачає коштів на життя. Люди все частіше звертаються до департаменту соцполітики за допомогою. Впродовж фактично останніх трьох тижнів люди приходять виключно з одним питанням – надання матеріальної допомоги. Тобто це говорить про те, що зараз кияни, як мабуть і всі українці, потрапили в важку ситуацію. У них важкі умови життя, і люди, особливо одинокі люди, вони відчувають страшний дефіцит коштів. Загострили ситуацію нові правила нарахування субсидій. Якщо раніше можна було отримати і пільгу, і субсидію, то тепер киянам необхідно обирати щось одне. Учасники бойових дій, люди, які беруть участь в антитерористичній операції, сім'ї та загиблих і так далі, і так далі. Всього їх дуже багато. 51 категорія пільговиків різних. І от одні з них отримують пільги на комунальні послуги, інші не отримують. І от в даному випадку зараз, якщо у тебе є пільга, то, як правило, субсидію ти не отримуєш. За словами директора департаменту соцполітики Юрія Крикунова, люди, які опинилися у складних життєвих ситуаціях, можуть отримувати одноразову матеріальну допомогу раз на рік. Для цього потрібно звернутися або в районне управління соцзахисту населення, або безпосередньо в департамент. Необхідно мати копії паспорта, ідентифікаційного коду, форму 3, довідку про доходи усіх членів родини та документи, які підтверджують складні життєві обставини. Вероніка Сектим, Олексій Бережний, телеканал «Київ». До кінця року у віддалених точках столиці планують відкрити 28 філіалів ЦНАПів для прийому та видачі документів. Крім того, у Києві відтепер центри надання адмінпослуг розвиватимуть та удосконалюватимуть за єдиною концепцією. Таке рішення прийнято на останній сесії Київради. Зокрема, безпосередньо визначили і послуги, які зможуть надавати у ЦНАПах. Аби отримати паспорт, прописатись та виписатись, зареєструвати бізнес чи майно – киянам потрібно буде просто зайти до удосконаленого центру надання послуг. За такою єдиною системою, за такими єдиними стандартами будуть розвиватися всі центри, які є в місті Києві. Наразі існує міський центр, 10 районних центрів надання адміністративних послуг. Вже на виконання цієї концепції відкрито 3 філіали таких центрів. Це в нас Шевченківський район, це в нас Деснянський район і Оболонський район. Щомісяця «Київкомунсервіс» встановлює у столиці до півсотні контейнерів для сортування побутового сміття. Облаштовують райони такими урнами за заявками мешканців будинків від управляючих компаній. Нині найактивніші – Голосіївський та Оболонський райони. Поки що у столиці є дефіцит майже у 1500 контейнерів. Це ефективно, к этому треба йти, за цим будущее, поскольку ділити треба всього лише на две фракции, не на 5-7, как в европейских странах. Хотя некоторые страны уже возвращаются к двухконтейнерной дуальной системе, которую мы сейчас внедряем. То есть отдельно органика
и отдельно неорганика, то, что можно отсортировать и отправить на вторичную переработку. На Троїщині встановили перший велосвітлофор столиці. На перетині вулиць Онореда Бальзака та Теодора Драйзера триокого регулювальника обладнали лінзою із зображенням пішохода і ровера. Саме тут проходить магістральний веломаршрут з Троїщини до Європейської площі. Однак самі велосипедисти не помічали оновленого світлофора через замалий розмір зображення, тому пропонують лінзу збільшити. Тут ориентация на цвет идет, а не на то, что там нарисовано. Так. Ну, я вот первый раз, вы пока не сказали, я даже внимания не обратил. Конечно, это удобнее будет, но просто это надо привыкнуть. І з початку року на столичних водоймах загинули 78 осіб, двоє з яких – діти. Більшість смертельних випадків сталися саме через людський фактор. Неналежну поведінку на воді, купання в заборонених для цього місцях і в нетверезому стані, та навіть стрибків з мосту. Утім, 99 людям, які опинились в небезпечній ситуації на воді, вдалося зберегти життя. В управлінні з питань надзвичайних ситуацій КМДА переконані, аби діяти ще ефективніше, кількість рятувальників на київських водоймах необхідно збільшити. В связи с тем, что летний период, и ребята хотят точно так же пойти в отпуск, мы получаем минимальное количество спасателей в дежурной смене. Сейчас на сутках находится в нашей аварийно-спасательной службе 14 человек в дежурная смена. Я бы настаивал на увеличении как минимум человек до 25 на сутках, чтобы была дежурная смена, чтобы было не две машины на выезд, а было 4 машины на выезд. Это даст возможность, по крайней мере, ну, быть максимально готовыми. У Києві 3-7 серпня очікується надзвичайна 5-го класу пожежна небезпека. Про це повідомили в Укргідромедцентрі. Також небезпека виникнення пожеж найвищого класу прогнозується у більшості районів Київської області. У столиці з'явився незвичайний парковий арт-об'єкт – голландський млин з вітряком. Майже 6-метрову конструкцію встановили в Деснянському районі на транспортній розв'язці біля станції метро Чернігівська. Також біля нього висадять клумбу з квітів та зернових культур, які є символом України. Млин обладнають і спеціальною підсвіткою. Це вже третя експозиція в рамках проєкту «Сім чудес світу» від Зеленбуду. Наступним з'явиться сфінкс із пірамідами. Мы немножко отошли от нашей традиционной идеи. Мы взяли что-то, что может быть сравнимо не с одной страной, а с многими. Если брать мельницу, то мельницу впервые она была сделана в Китае. То есть ей действительно как млын мололи пшеницу. Потом они стали уже более популярны. И самая популярная страна, в которой они есть, это Голландия, Польша и Украина. Поэтому и взяли мы сейчас данную мельницу как не только что-то европейское, но также и украинское. Наразі це все. З новин більше рівно о 15-й розповість моя колега Наталка Сопіт. Ми ж з вами побачимося завтра рівно о 7-й ранку. Тож, на все добре і нехай щастить.